Раніше в молодості так рисуванням трошки влікався, ну так, для себе. А так я ж по життю я ж проробив зварювальник всю життя. Так, хобі строїтельство, а це прийшло до мене года 2-3 назад, це наче увлічення чи хобі, чи як сказати. Результат хобі на подвір'ї будинку. Територія заповнена казковими героями з відомих мультфільмів. Є тут і звірі, і птахи. Майстер, чиїми руками створено всю цю красу, Іван Хвостик, розповідає. Ідея народилась ще восени. Чоловік натрапив на майстер-клас з виготовлення виробів з арматури та бетону. Захопився, а яких героїв створювати, вигадував вже сам. Це Баба Яга, коротше говоря, що я по неї можу сказати. Баба Яга, Баба Яга, Баба Яга є. Ну це все тут. З мультика «Жив-був пес», по-моєму, називається, да, мультик? Так, ну це просто котик, понравився мені, побачив картинку, понравився. Ну а це маленький левенятко, чи як його сказати, на нього. Ну а це обезьянка така вийшла. Така обезьянка. Ну а це 4 персонажа з того, з Мауглі. Подвір'я також прикрашають різноманітні квітники, дерево з білкою, птахами та папугою. Поряд – лелеки та лебеді. Основа усіх виробів – металевий каркас. Це найскладніший етап у створенні скульптур. Найскладніше, звісно, арматура і проволока, тому що ці всі деталі його треба вигинати, потім сварка. Далі в процесі йде обтягування сіткою і вже готовим раствором вже формуєш по арматурі, по проволоці вже формируєш. То тут, наприклад, арматура, проволочка, потім його треба цементом. За улюбленою справою чоловік часто сидить ночами. Вироби виготовляє доволі швидко. Більше 10 скульптур зробив за 2 місяці зими. Таке хобі – це і час, і сили, і немалі кошти, зізнається чоловік. Втім, така краса вартує того, каже і дружина пана Івана Валентина. Руками чоловіка оздоблена і літня кухня. Тут не приходить, всі хвалять дуже мого діда, кажуть, дуже красиво, ніде нікого такої краси ніде не бачили. Це подарунок мені на день народження був, і я дуже рада, і готовлю з удовольствием тут, з кухні не виходжу. Люблю і бажаю свою кухоньку діда свого. У дворі родини Хвостиків також помітна рука талановитого господаря. Фасад будинку, гараж, альтанка з каміном – все – справа рук Івана Івановича. Казкова алея поряд з будинком стала місцем для фотосесій. Чоловік і не проти, бо каже, радіє, що людям його робота до душі. 5 внучат є, так що приїжджають, гуляють тут. Ну і люди ходять, воно глаз радує, як кажуть. Нравиться і мені, і я довольний, що людям нравиться. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.